Бажаю здоров'я! Сьогодні з нами на подкасті людина, яку майже ніхто не бачив, але любить весь підрозділ. Зустрічайте, старший кухар у 199-му навчальному центрі Андрій Римарук. Отож, Андрію, вітай! Вітаю вас. Що ж, поговоримо про різне, поговоримо про те, як ти потрапив до війська, чи справдились твої очікування від служби. Знаю, що ти служиш уже 3 роки. Так. І як ти потрапив на посаду кухаря? Скажімо так, у 23-му році я через ТЦК мобілізувався. Відповідно, у мене освіта – це технік-технолог харчової промисловості. Через це маю дотичність до кухні. Відповідно, направили вже на кухню кухарем. Хоча сам спеціально я не вибирав цю іменно конкретну спеціальність. Не знав, що я буду на цій посаді. Відправили зразу в десантно-штурмові війська, прийшов БЗВП. Відповідно, після БЗВП зразу став на посаду кухаря і почав працювати. У цивільному житті ти працював кухарем, чи можливо були якісь інші професії, чим займався? Були інші професії. Кухарем у мене, скажімо так, досвід не зовсім великий, там в районі 5-6 років. Працював інструктором гідом у горах, інструктором по сноуборду. В основному займався продажем. Я працював менеджером з продажу. Те, що було зв'язано в основному із продуктами в торгівлі. Почалася війна, в 23-му мобілізували і так вже потрапив сюди. Це було якесь самостійне, свідоме рішення доєднатися до війська? Чи прийшла повістка і пішов до територіального центру? Скажімо так, сказали, що потрібно зайти, звірити дані, подивитися, чи все гаразд. Відповідно, я прийшов, заповнив декілька анкет і тоді вже сказали, що друже, тебе мобілізуємо. Відповідно, вже потрібно збирати речі, будеш їхати. Коли вперше потрапив, уже пройшовши навчання, я розумію, що в 23-му році воно дуже сильно відрізнялося від того, як навчають курсантів зараз, і потрапив уже на свою посаду. Яким чином взагалі відбувалось тоді ось цей процес відбору з фахівців на конкретні посади? Ще до того, як ми пішли на саме БЗВП, іменно на курс при розподілі, до нас приїхали 2 молодших офіцери і відбирали людей, хто має дотичність до кухні, хто є безпосередньо кухарем, чи хтось там працював, чи не працював. Особливо цікавила їх напрямок роботи, чи людина працювала на гарячих цехах. Тобто, так як я мав такий досвід вже років, кажу, там 5-6, тобто я сказав, що так, я маю, працював. Відповідно, там нас помітили, було декілька хлопців, і вже вони поїхали, зробили, наші поміточки взяли, контакти, і після цього, вже після БЗВП, під кінець з нами зв'язалися, ми прийшли БЗВП, і вони нас забрали, відвезли на ППД і сказали, ви там, наприклад, на певних точках, чи де буде потрібно, туди будуть відправляти. Тобто все, ми почали службу і так дотепер. Цікаво, як змінилось взагалі забезпечення бійців харчами за ці 3 роки, поки ти служиш? Скажу, що воно міняється. Міняються і продукти, і самі страви. Тобто кухня стає більш різноманітною, якщо так сказати. Тобто ми розуміємо, що це не ресторанні кухні, але для військових і військового формату кухня має широкий спектр страв, хороше забезпечення, завжди є фрукти, солодощі, якісь йогурти. І самі страви, вони різноманітні, тобто в тебе немає кожного дня якась там одна чи через день страва. Тобто кожного тижня асортимент оновлюється, міняється, тобто це все в хорошому плані, воно рухається вперед. Скажу, що міняється і в кращу сторону. Багато цивільних переживають, що потраплю в армію,
будуть погано годувати, будуть давати там цю легендарну кашу дроб 16 і так далі. Як часто зараз дають дроб 16 взагалі? І чи є воно таке? Ну, скажу, зараз я її не зустрічав, але вона в 23-му була. Ну, не скажу, що часто, тобто, щоб там прям зовсім її не було. Ну, десь колись вона була. Є люди, яким вона навіть дуже подобається, яким там заходить, от вони їдять, вони чекають цієї каші. Голодним точно ніхто не буде, тобто забезпечення на рівні харчування хороше, тому там боятися, що ти будеш голодним, там чи не мати що поїсти і випрошувати їжу, ну тут такого немає. Ну, оцей продуктовий набір постачається у всі підрозділи однаковий. І уже люди на місці визначають, що вони з цього будуть готувати, і часом, буваючи в тому чи іншому підрозділі, дійсно розумієш, що з одного того самого набора можна приготувати абсолютно різні страви по-різному. Наскільки ви творчо взагалі підходите до формування меню саме у вашому підрозділі? Тут у нас на ППД є певна розкладка, вона приїжджає на цілий тиждень, тобто її вже заздалегідь формують, складають певний список страв, які будуть. Тобто без причини від неї відходити не можна, ти просто йдеш по ній, там вже все закладено, грамажі страв, що потрібно робити. Тобто кухар вже знає наперед, наприклад, що в нього буде завтра там, чи післязавтра. Тобто він бере, переглянув список продукції, що туди входить, і відповідно він готує. Якщо це можливо десь уже в якихось польових умовах, десь ближче до зони бойових виконання, там ти вже пробуєш готувати з того, що в тебе там є, і як тобі там можливо зручніше, можливо, там на меншу кількість людей, там чи побажання хлопців, якісь ти враховуєш, тобто вони можна так якось нівелювати. Ну, дійсно так, там трошки менше особового складу, ніж в тому самому навчальному центрі. От я знаю, що в тебе є такий досвід перебування у зоні виконання. Наскільки взагалі там відрізняється побут від того, що тут на навчальних батальйонах і там? Так, досвід такий є. Ну, воно відрізняється. Ну, іменно, скажімо, там я був у відрядженні однієї з бригад, скажімо, не прямо аж таки колосально, але ти просто живеш або маленькими групками в якихось будиночках чи на якихось там певних місцях. Тобто, зазвичай там більше готується і їжа на ту кількість людей, які там проживають, чи які приходять туди поїсти. Це може бути там на 15, на 20 людей, чи там на 100. Ну, тобто, там продукти вже у нас приїжджали раз у тиждень, і відповідно ти міг десь трохи вже собі сам дивитися, що тобі буде зручніше, там, чи що по потребі, наприклад, краще зготувати сьогодні, а що залишити там на завтра, чи там на якусь ще там подальший час. Ось. Ну, умови там більш польові, ніж тут на ППД, тому там приходиться завжди виходити з цієї ситуації, яка от на даний момент є. Що створює найбільше незручності при готуванні, зберіганні їжі? Десь, можливо, сам процес приготування, якщо в тебе немає, звичайно, там газових плит там, чи ще чогось такого, то це буде важко. Зазвичай є польові кухні, вони там на дровах, десь, можливо, до них треба звикати. Вони працюють по-іншому, і сам процес приготування тієї страви буде інакший. Тобто, таке, наприклад, буває, що часто там ти не можеш там смажити щось, тобто воно тільки буде тушковане. Бо там в 100-літровому казані ти там не посмажиш, відповідно, воно не вийде зовсім ніяк. І приходиться тушкувати. Десь, можливо, хлопці вже більше хочуть смаженого, щоб таке з кориночкою. Тому десь от такі нюанси іменно в самому приготуванні їжі можуть виникати. Польові кухні самі. Це ще ті радянського зразка старі, які всі цивільні бачили там і так далі. Чи зараз вже є якісь більш новітні, можливо, західні партнери щось нам постачають таке, що сильно спрощує життя? Є новітні кухні, постачають, але я не працював на таких, не доводилось. Працював більш на таких старіших, старого зразку, такі, які вже кухні там доволі старенькі, але вони ще в хорошому стані. Тобто бувають кухні, вони по роках випуску там можуть бути з 80-х років, але вони нові. Тобто ними там ніхто не користувався.
Ось. На нових, прям таких сучасних, польових кухнях не доводилось працювати, тому не можу сказати, як воно. Ну, так як меню спускається зверху, так? Так. Чи змінюються взагалі страви? Можливо, додались якісь такі страви, що ми ніколи і не подумали б, що вони будуть тут, у війську, а не в якомусь ресторані. Так, звичайно, так як ми вже раніше говорили, меню змінюється, додаються страви. Ось у нас є і солянки, і баноші, тобто і ще багато страв, різні олів'єшки, крабов'є, там салат грибний. Тобто такого, що раніше я, не служивши в армії, не міг зрозуміти, що такий обсяг страв і різновид таких може бути от на подачі. Тобто ти розумієш, що за розкладкою меню дивляться, враховують якісь побажання і додають, міняють, і щось сортують. Тобто воно йде вперед. Нещодавно бачив опитування думки про харчування. Чи вже бачив ці результати, і наскільки взагалі особовий склад задоволений роботою кухарів? І які це викликає відчуття? Чи хочеться робити ще краще, коли знаєш, що люди задоволені? Опитування ще не бачив результатів, знаю, що таке проводилось, було. Звичайно, що хочеться отримати позитивний відгук, тому що це більше дає стимулу, наснаги працювати. Тобто людина, коли получає взамін якісь хороші схвальні відгуки, тобто ти хочеш і більше викладатися, і краще робити. Тобто і так, з того, що є, кухарі стараються витиснути максимум, щоб усім було добре, щоб солдати і особовий склад чи навчаємий склад був задоволений, всім було смачно і по максимуму зробити їжу хорошою і смачнішою. До речі, ти згадував, що часто бувають якісь там батончики, шоколадки, йогурти. Я, наприклад, до того, як познайомився з військом, та й, мабуть, до початку повномасштабного вторгнення, навіть уявити собі не міг, що у війську прямо держава годує людей там цукерками. Наскільки це взагалі важливо для бійців отримувати щось таке смачне? Я думаю, що це дуже важливо, тому що кожен любить смаколики. Смаколики – це завжди хороші емоції, особливо коли ти споживаєш якісь там десерти, там шоколадки, батончики шоколадні з арахісом, йогурти і тому подібне. Тим більше тут часто бувають хороші такі бренди, відомі бренди їжі, які тут постачають продукти. Тобто люди це споживають, в них покращується настрій, вже більше люди хочуть працювати, навчатись. І це все процес, я так думаю, іде легше, краще. Тобто, коли людина задоволена, в неї все набагато краще виходить. Курсанти, часом вони не задоволені тим, що потрапили в армію, так? Але коли вони приходять поїсти після навчання, під час навчання на обід, чи змінюється взагалі їх настрій та бажання навчатися, в принципі, після того, як там вони краще знайомляться з кухнею на батальйонах? Я думаю, що по-любому в них це настрій міняється, тому що люди звикають, що вони вже навчаються, проходять БЗВП, тобто вони вже звикають до кухні, зазвичай їм все подобається, приходять дуже часто, дякують, що було смачно, все їх влаштовує, особливо коли якісь цікаві, хороші страви. Відповідно, вони більш задоволені і в них, мені здається, більш результативніші і кращі оці самі навчання, процеси. Тобто люди думають більше про навчання, ніж про якусь там їжу, якщо він голодний. Це дійсно вони не думають, що після занять ще підемо в магазин, щось купляти. Так. Вже тобі все дадуть і подумають за тебе. І давай проговоримо розпорядок дня кухаря. Наскільки раніше треба встати за інший особовий склад, і що треба зробити для того, щоб приготувати сніданок, скільки часу це займає зазвичай? Він може коливатися від, на різних, скажімо так, точках умовних. Може залежати, що потрібно стати в 3-й годині чи в 4-й ранку. Бо може бути ранній сніданок на 5-ту, на 6-ту. Відповідно, тобі до цього часу треба вже зготувати сніданок. Відповідно, ти встаєш,
наряд приходить на польову кухню, вони вже розпалюють піч, є вже певні заготовки. Ти прийшов, попив кави, подумав, що як, поставили все, що було заготовлене, зробили, зварили, зняли. Прийшов час сніданку, хлопці це все виносять, роздають їжу, відповідно ми теж снідаємо і вже готуємося до обіду. Тобто якоїсь там глобальної великої перерви немає, тому що ти розумієш, що в тебе багато хлопців, там декілька сотень, і обід це теж велике навантаження, тому що там багато страв, перше, друге, салати, компоти і тому подібне. І ти вже ставиш вже робити обід. І проходить обід, так само пообідали, і ти вже думаєш по закінченню обіду, що робити з вечерею. Тобто все, те, що було заготовлене вже на вечерю, ти починаєш це вже все потрошки зносити на плити і починати це готувати. Тому що потрібно там одне поставив, зняв інше. І так от весь процес у цей дня проходить. Роздали вечерю, вона закінчується, наприклад, там, в кого там на 6 чи на 7, там, як правило, це година-півтори. І наряд, це все хлопці, які йдуть в наряд, прибирають. Ти дивишся, є якісь заготовки на сніданок на наступний день. І там буває такі, що там 9, 10, 11 година, там, як коли виходить, ти закінчуєш і йдеш вже відпочивати. І опять же знову стаєш там в 4 ранку. І так от продовжується. Ви якось міняєтесь день через день? Так, у нас є зміни, тому що з таким графіком працювати кожного дня, це там працюєш тиждень, 2 місяці, і відповідно скажеш, ти хочеш відпочити. Тобто твій організм втомиться, чисто фізично так буде важко. Так, є, наприклад, нам в певних точках по декілька кухарів. Якщо це точки там 400, 500, 600 людей, це там одній чи дві людині це вивести, реально важко. Там, наприклад, по 2 кухаря в зміну, їх є там, наприклад, 4, і там 2 дні працюєш, 2 дні відпочиваєш, 2 дні працюєш, 2 дні відпочиваєш. З таким графіком можна там 1 день вихідного свого просто відіспатись, реально полежати, відпочити, там зайнятися своїми якимись справами. На другий день підготуватися до вже зміни, щось там доробити, що тобі потрібно, зібрати речі і виходити вже на зміну зранку. Тобто можна сказати, що тут в тилу це одна з найважчих таких професій, насправді. Так, я б сказав, що, мабуть, найважча. Вона, по-перше, дуже відповідальна, тому що від тебе залежить, чи буде нагодовано там декілька сотень людей. Фізично важка і морально тобі потрібно підготуватися, що має бути все добре, все смачно і люди мають бути нагодовані. Кухар – це дійсно професія для тих людей, які часто є така риторика, що я не хочу брати в руки зброю, але може б чимось допомагав. Чи приходять ось такі люди самостійно і кажуть, що так, ми хочемо бути кухарями і так далі. Чи знаєш про такі випадки? Так, знаю про такі випадки. У нас навіть були, що люди приходять, вже, можливо, надоїло це сидіння вдома, звертаються, кажуть, що вони кухарі, хочуть, хочу служити, але хочу бути там, наприклад, на кухні. Все, нема питань, проходиш без АВП, тебе відбирають, помічають, все, йдеш, працюєш, тобто показуєш свій результат і рухаєшся далі. Тобто це для тих, хто хоче щось робити для війська, але, можливо, там не хоче бігати з автоматом, але хоче приносити користь. Наскільки реально взагалі по лінії кулінарній побудувати собі військову кар'єру? Реально по кулінарній лінії, але там до певного моменту. Так, є така посада, там, наприклад, кухар, старший кухар, потім кухар-інструктор, і там начальник їдальні, начпрод, і ти пішов туди вверх. Тобто у тебе ШПК змінюється твоє звання, посада, і ти рухаєшся вверх. Тобто хто хоче, хто бажає, все є. Будь ласка, тільки пробуйте бажання. Тобто по цій лінії, в принципі, існують в природі і майорські посади, і полковничі? Точно, начальник продовольчої служби може бути майором і рухатись далі. Тобто, якщо людина хоче іменно в цьому напрямку працювати, служити і здобувати якісь там звання і посади, то, будь ласка, тут все дадуть, все покажуть, навчать, зроблять. Головне бажання. Це невід'ємний фактор. Ще розкажи якусь таку історію,
Що було якоюсь найцікавіша страва, яку ви готували для великої кількості людей? Яка, можливо, разово ви це спробували зробити, воно прийшло десь, ви спробували і потім відмінили, або, можливо, це якась дуже, дуже цікава страва, яка прижилася потім згодом? Скажу, що страва не так сама страва, як певні компоненти в неї. Це, скажімо, навіть той же самий банош. Коли ти вариш на велику кількість людей, 500 людей, чи плюс-мінус, умовно, скажімо, більше чи менше. І, наприклад, тобі ж потрібно ті самі шкварки зробити з сала. Але в тебе, по суті, немає якоїсь сковорідки, щоб ти там це все гарно робив, а в тебе є 100-літровий казан, який тобі потрібно це все кинути, який температуру дає від вогня. Тобто ти не можеш там нічого регулювати, ти закидаєш це сало, буквально дивишся, воно там ніби топиться, потім воно вже там починає горіти, ще і тобі вже треба щось робити з тим, ти береш таке весло дерев'яне, починаєш це все там мішати швиденько, щоб воно там не пригоріло, не липло, і оцей казан потім назад виймаєш. Тобто на таку кількість це важкувато в таких умовах, коли воно там, це вогонь, об'єм великий, оце важко. Це тут треба просто не прогавити той момент, що ти закинув це сало, щоб шкварки були топилися, і от до того моменту, коли вони починають вже рум'янити, щоб їх не спалити просто. І все. Я як поціновувач шкварок скажу, що це дійсно це дуже тонкий. Так, тонкий момент, так. Хочеш, щоб вони були саме такими, як потрібно, недосмаженими або пересмаженими. Можливо, є якась побажання в тебе до людей, які досі знаходяться на гражданці і не хочуть, чи не можуть, чи досі вагаються, йти їм служити чи не йти. Що б ти сказав таким людям? В першу чергу сказав би, щоб доєднювалися, це 100%. Просто кожен може обрати посаду. Тут приходиш в рекрутинговий центр, обираєш, якщо ти там кухар, так як ми чекаємо кухарів, тому приходиш в рекрутинговий центр, спілкуєшся, обираєш посаду, кажеш, що ти кухар, хочеш працювати, служити, щось робити. Тобі нададуть таку посаду, тобто тебе там ніхто нікуди не відправить, десь там бігати по лісах, по посадках. Ти будеш кухарем. Тобто приходьте, доєднуйтесь, працюйте, служіть, робимо на благо. Голодними точно не залишимося. Так, голодними ми не залишимося і ніхто не залишиться, тому все буде чудово. Дякую за таку розмову, будемо завершувати. А для тих, хто досі вагається, чи йти служити, чи ні, другий центр рекрутингу десантно-штурмових військ може фахово заявити, кожен з вас має свої таланти, які допоможуть перемогти у цій війні. Залишайтесь з нами, приєднуйтесь до десантно-штурмових військ.